все почалося з інтернету. У нас насправді добре продається одяг по інтернету, і є така сторінка, де я допомагаю людям продати їхні, саме їхні речі через інтернет. Ну і виникла потреба в тому, що багато покупців хочуть поміряти, тобто не зовсім зручно купляти через інтернет. І тому ми вирішили такий пробний тестовий варіант минулої осені зробити. На свій страх і ризик, то все пройшло дуже вдало, і ми вирішили зробити такі розпродажі регулярними. Ми з Дзеркалом Медіа теж вирішили долучитися до гаражного розпродажу. Саме тому я зараз йду щось вибирати собі. Перш за все, це мають бути охайні речі, це мають бути більш-менш актуальні речі, тобто одяг, який простояв там 10 років в шафі, він нікому не буде цікавим, тому відповідно навряд чи він продасться. І таке, що може продатися, плюс ціна доступна, ну і звісно, охайні, чисті і в гарному стані. Учасників цього разу було 12. Трішки багато, трішки важко дати з тим раду, але можливо ми вже врахували всі нюанси і будемо залучати самих учасників також для організації, щоб вони краще підготовляли свої речі. Цього разу ми вирішили зробити цей розпродаж благодійним, перерахувати на лікування важкохворого. Ну, це така також ідея була, ми з дівчатками-учасниками порадилися. В принципі, ніхто проти не був, тому ми вирішили цей раз нічого собі не залишати і зробити якось так. Можливо, це також війде традицію і ми будемо робити саме такі розпродажі благодійними. Можна купити класну річ дешево і допомогти людині. Ось так, за декілька хвилин я вибрала для себе нові стильні шорти, а найприємнішим є те, що частина цих коштів піде на благодійність. Розпродаж триватиме до 28 липня, тому поспішіть, поки все не розібрали.